Охуеть, блядь. Фосфором хуйнуло, ебать, блядь. С Новым годом, блядь. И с новым счастьем. Это раз и запытается, чем это учить. Я не знаю, блядь. Щось мені кажеться, що ми сьогодні не постріляємо, аж кажу. Я тобі кажу, щось моя душа зразу. Пиздец, блядь. Треба продержаться пиво. Та ща ща хуйня, блядь, ще побачиш. Фосфором, блядь. Фосфором, ребята, блядь. Це не звездне небо, нахуй. Це горить земля, нахуй. Це називається з Новим роком. Нахуй, блядь.